Привіт! Сьогодні з вами будемо заморожувати полуницю. Вибираємо тверді, гарні плоди. Полуницю миємо, просушуємо, викладаємо на вкритим пакетом лоток та ставимо у морозильну камеру. Полуницю витягую з морозильної камери. Ось яка вона в нас вийшла, що одна від одної відстає. Розкладаємо її по зіп-пакетах для подальшого зберігання. Використовую її для пиріг, кексів, попередньо розморозивши її.